пробиває без він і забиває. Чудовий гол від п'ятірки команди. Ой, забиває все ж таки Камінчук з другої спроби головою і рахунок став. Гарантувала собі перемогу. Цим турнірі пробиває зараз Яворський, чудовий розіграш стандарту і рахунок стає 3-1 на користь команди Максимус. Хоть уже гарант. Пробиває Бистрицький і забиває. Бистрицький самісінький кут і робить рахунок.